Штурмова бригада і штурми це найбільша небезпека, найбільші вимоги до особового складу і тому подібне. І це передбачає все ж таки втрати. Мене звуть Тарас Причук, позивний «Негідник», взводу вогневої підтримки 2-ї штурмової роти, 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Зараз ми знаходимося на чергуванні при фронтовій зоні, в районі проведення бойових дій. Основних небезпек – приховане переміщення, наше, так би мовити, перебування тут. Нас запалять ворожі БПЛА, сюди по-любому щось прилетить. Я з самого дитинства був патріотом, дякуючи вихованню мого батька. Він мене виховав так, що, щиро кажучи, під час повномасштабного вторгнення в мене не було навіть думки про те, що я міг якось вчинити інакше або щось зробити не так. Тобто війна почалась? Так, є. Збираємо речі і йдемо до армії. Тоді я потрапив в 53-й батальйон 100-ї бригади. А потім вже в жовтні того ж року, 22-го, я привівся до лав 3-ї окремої штурмової. Кожна людина, коли приходить така ситуація, як війна, має бути одна думка, де я буду найкорисніший. Нема питання, чи робити щось, чи не робити, не знаю, що робити. Просто де робити – питання. Я зрозумів те, що найбільш корисним я буду в армії, і я відразу туди пішов. Только что-то у тебя отходит. Да. Пошел работать, да? Нормальная тема, слушай. Встал, блядь, тук-тук, открывай. Розповім, напевно, про свій найскладніший штурм. Це був штурм канала. Нам показали обльоти, показали карту, приблизне укриття, БЧ супротивника. Ми були здивовані кількістю особового складу противника. Ми, по суті, тоді штурманули цілий роб. По-моєму, там тоді нарахували біля 120 чоловік особового складу, якщо не помиляюсь, пам'ять підводить. Першими викатулися танчики, 2 штучки, відпрацювали і погнали більшу частину особового складу супротивника. І слідом за танчиками залетіла перша штурмова група. І в них відбувся контакт, ледь не на 360, тобто їх там тоді добряче прижало. Зразу за ними погналися ми. Поки ми летіли на М113, ми чули в рацію, як нам наш командир передає те, що він з дрона бачить, як величезними кількістями тікає супротивник. Там залишалось по приблизно підрахункам до 30 чоловік. Ми влетіли, почали просування, напоролися на дуже добре замасковану вогневу позицію. І тоді це пішло трохи шкеребер. Загинув наш командир взводу, вірний. Чудовий відважний командир, який завжди вів групу. Він йшов завжди першим. Як справжній вожак вів свою зграю. Тоді загинув він, зразу пішли подачі 300-ті кульові. А так як штурмова група звичайно складається з 8 людей, тут за 15 хвилин так сталося, що нас залишилось 4. Ми прийняли рішення закріпитися
Бо ми не могли тими силами подавити ту вогневу точку. Ми чекали, коли прилетять наші побратими Десептикони. Прилетіли Десептикони, і вони просто там устроїли їм люту масакру. Ну і ми прорвали тоді основну лінію оборони, набаранили чимало підерів, там вроді близько 20. Полонених набрали, ну, доволі успішно. Лута багато дістали. Я тоді собі затрофеїв К-12. Така хороша річ. Підери навіть тоді намагалися нас контрштурмувати. Вигнали, вроді би, 3 бехи з десантом. Наша артуха тоді дуже класно відпрацювала, заділились, по-моєму, 320-х мінометів і 105-та ствольна артилерія. Там вони тим трамбехами влаштували просто пекло на собі, там дерева падали. Бехи вроді би втекли, а з того десанта, начебто, якщо я правильно пам'ятаю, то ніхто не вийшов. Я б'юся за майбутнє цієї країни. Ця країна вже натерпілася дуже багато чого. Багато лиха пережила, і тим не менше вона залишилася жива. І зараз, напевно, найбільш визначний етап її історії, коли в нас є справді шанс здобути справжню свою незалежність, відстояти її майбутнє буття, як таке. Плюс черпаю натхнення в Україні зразка початку повномасштабного вторгнення, коли вся країна була як один, і вона справді билась. Вона з нічого робила все. Це було просто щось неймовірне. Я б'юся за цю країну. Так, а руку, да? Ну, кот. Ми на 2 точки евакуації. А чого на 2? І тому що на першу і на другу треба це все приклеїти. Що прийшли? На другій ми писали смахно. А ну тоді на одну. Ви там клеїшилися працювати. Нагідник, ми поїхали. Одна з моїх задач це огляд моїх бійців по поверненню з бойових позицій. Тобто вони повертаються, я з ними починаю бесіду, тобто є контузії, є якісь поранення, про які вони, ну, з тих чи інших причин вони не доповіли. Зараз доволі часто вони повертаються, ну, втомлені, промерзші. Найкраща їм допомога це в першу чергу їх нормально відігріти, дати їм сухі теплий одяг, поїти гарячу каву і чаєм. От таке от. Коли вони відігріваються, то коли вони відігріються, відіспляться сходять в гарячий душ, вони прям дуже сильно змінюються. Так я втратив друзів. Я дуже сумую за вірним моїм командиром, за другом Фантою, особливо. Блядь, людина відвертий позитив максимально постійно. Я його ніколи не бачив в якомусь там поганому настрої. Це постійно був хлопець, який прийде, розмажить за фотографом, загинувши від йобаного танчика. В нього були просто неймовірні фото, в нього було ахуєнне майбутнє. На жаль. Найтяжче даються, щиро кажучи, перші втрати. Ми першим втратили фотографа, це був саме перший такий доволі болючий удар. Потім тобі здається, що ти якось звикаєш до цього, але все рівно бувають втрати тих людей, до яких ти є не готовим. Я не був готовий, що ми втратимо вірного. Ми думали, що трясся, що цей крутий чувак, що він переживе нас всіх. На жаль, так не склалось. Чим далі, чим
більше ти втрачаєш знайомих, друзів, тому подібне, ти стаєш, так би мовити, черством до цього. Тобто, ну, ти це сприймаєш ледве що не як норму. Кожен з нас сплатив чималу ціну. Да, ти втрачаєш своє колишнє життя, в тебе абсолютно змінюється коло спілкування по моральному. Да, теж бувають халепи, але ми знаємо, чому ми сюди прийшли і яку ціну за це платимо. І незважаючи на що, ми будемо продовжувати це.